Ми підходимо до завершального етапу тижня імунізації, який проводився з 22 квітня в Україні і в багатьох країнах Європейського регіону. Як відомо вам, ця традиція була започаткована Всесвітньою організацією охорони здоров'я в 2005 році, і з того часу щорічно вона, така акція, проводиться в багатьох країнах світу. Наша мета була привернути ще раз додаткову увагу і медичної громади, і в першу чергу громадян України, і політиків до проблем імунізації як фактора складового національної безпеки України. Бо саме вакцинація, імунна профілактика формує епідемічний щит країни, а епідемічна безпека, без сумніву, є складовою всіх секторів безпеки, з яких складається, в принципі, національна безпека. Бо здоровий громадянин, здорове населення – це запорука сталого економічного розвитку країни, її конкурентоздатності, її переваг на інтелектуальних ринках світових. І тому питання – це не тільки суто медичне, а питання взагалі виживання нас як конкурентноздатної незалежної країни. Ми на цьому тижні провели багато заходів, до яких ми намагалися залучити всі – і громадські організації, і представників засобів масової інформації, і політиків, і медиків. І саме через те у нас перелік заходів був абсолютно різноманітний. Це проведення круглих столів, це відкриті лекції міністра охорони здоров'я України для медичної спільноти і для громадян, які додатково роз'яснювали переваги імунізації, і можна було в прямому ефірі почути відповідь міністра охорони здоров'я на питання, які цікавлять людей. Як вакцинуватися, чим вакцинуватися, яка державна політика в цьому 2013 році буде стосовно забезпечення наших громадян вакцинами. Як ми бачимо здійснення і зміцнення своєї інформаційної політики в цьому році і в наступний період. Ми сьогодні, завершаючи практично цей тиждень імунізації, не завершаємо свою роботу щодо імунізації і популяризації профілактики захворювань інфекційних. Ми, завершаючи цей тиждень, акцентуємо вашу увагу, через вас увагу суспільства на те, що Міністерство охорони здоров'я додатково відкриває свій інформаційний портал, новий інформаційний ресурс, який є сайт, присвячений спеціально виконанню державної програми імунізації проти інфекційних захворювань. Я хочу зупинитися на складових цього сайту, оскільки нам би дуже хотілося, щоб за вашою допомогою він набув не тільки популярності, а був тим ресурсом, де люди можуть отримати вичерпну інформацію щодо хвороб, щодо тактики поведінки своєї, щодо контактів з медиками, з медичною громадськістю, коли їм це необхідно. І я хочу привернути вашу увагу на те, які можливості має цей сайт. Перша інформаційна можливість – отримати інформацію про всі інфекційні захворювання, про чинний календар щеплень, про ту роботу, яку проводять регіони, і як вони забезпечені вакцинами, і наскільки в них добре проходить робота по імунізації. Ми можемо також за рахунок інформаційних можливостей сайту отримати зворотню інформацію і думку експертів стосовно проведення імунізації в Україні, і думку громадян стосовно їх поінформованості про імунізацію, і думку міжнародних організацій. Ми за рахунок цього інформаційного нового ресурсу хочемо посилити свої комунікації і надати можливість людям задавати питання медикам, експертам, науковцям і отримувати відповіді, без сумніву. Комунікаційні можливості цього сайту дозволять людям ділитися у соціальних мережах тією інформацією, яку вони отримують. Ми заклали при роботі над проєктом цього сайту і можливості проведення соціологічних досліджень. Для чого це нам потрібно? Ми вважаємо, що будь-хто може взяти
участі в проведенні онлайн-досліджень. З іншого боку, можна подивитися, що відбувається в полях, тобто в регіонах, в районах віддалених, як там сприймається ця робота і як вона дійсно проводиться.